Журналіст Юлія Бабаєва за корисне харчування. На роботу із собою носить стильний ланчбокс. У її контейнері все розділено по-сусідськи. Так, мовляв, і апетитніше, і смаки не змішуються. Хочеться, щоб ця їжа була збалансована, намагаюся їсти менше швидких вуглеводів. Ось, наприклад, нещодавно спробувала для себе нут. Знаю, що це рослина, яка насичена білками. Також люблю гриби. Моркву також знаю, що потрібно їсти, вона краще засвоюється, коли її поєднувати з олією чи сметаною. Але це для мене такий перекус. Можу сидіти там протягом дня, діставати шматочок на роботі і перекушувати. Зібрати судочок із собою – це ніби ритуал для більшості вінничан. Цікаво, що є в нашому студійному холодильнику. Макарони, картопля з м'ясом, знову макарони, пельмені. Цікаво, що скажуть про такий раціон експерти з харчування. Овочі, м'ясо та каша, як я, в принципі, даю апріорі. Але якщо комусь там дуже принципово, старшим людям, звісно, потрібно м'ясо поєднувати з овочами. Але ніяк не м'ясо з картоплею, як зазвичай, тому що воно не засвоюється так добре, як, наприклад, в першому варіанті. Та навіть ті, хто притримуються правильного раціону, іноді задумуються, чи корисно це. Я зараз проповідую дуже правильне питання, готовлю теж судочки, з ними хожу, їжу. І, звісно, не знаю, наскільки це здорово, тому що я їм цю їду постійно холодною за рулем в машині на світофорах. А тим, хто не встигає навіть зібрати судочок, на допомогу приходять магазини з власним приготуванням. Подружки Таня та Яна якраз скористались послугою «Їжа з собою». Кажуть, тут головне потрапити на чесного продавця, який все розкаже про меню. Керуюся свіжістю, в першу чергу, і, напевно, гарячим. Хочеться, щоб воно було тепле, відповідно, подане і свіже приготовлене. Молодь за фастфуди. Кажуть, це якраз підходить для активного ритму життя. Взагалі в обід ми не зовсім має часу сходити в якийсь заклад, щоб поїсти. Тому приходиться якось отак от викручуватись. І такий перекус теж не надто шкідливий. Але як кому? Якщо людина в нас молода, в неї організм молодий, то він засвоюється. І якщо людина, наприклад, веде активний спосіб життя, то відповідно організму необхідні якісь певні речовини, і вона, організм буде боротися, наприклад, з якими би умови в неї не були, але організм буде боротися та засвоювати ці продукти. Тому що організм – це така система, яка йде з нами разом, а не проти нас. Та як би ви не харчувались на швидку, все ж варто не забувати, що для нормального травлення українському організму потрібен гаряченький супчик або борщик. А якщо обирати мучні вироби, то краще з твердих сортів пшениці. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал Віта.